Ми продовжуємо випуск. І у тему шахт. Кількість жертв на нелегальній шахті на Донеччині зросла. Тіло третього загиблого гірника, який незаконно поліз до покинутої копанки у місті Торезі, рятувальники помітили близько 2 години ночі. Уже за годину чоловіка без ознак життя підняли на поверхню. Напередодні рятувальні служби Донеччини з цієї ж копанки дістали тіла 2 гірників, які загинули під час несанкціонованого видобутку вугілля. Загиблі виявилися мешканцями Сніжного. Причиною смерті усіх 3 шахтарів стала задуха. Первичная информация, которая была у милиции, о том, что в этой заброшенной копанке работало 2 человека. Так говорил человек, который их туда подвозил. То есть речи о том, что там был еще 3-й человек, не шло. Но потом, когда трупы, привезенные в морге, были предоставлены родственникам для опознания, одни из родственников сказали, что здесь их родственника нет. И поэтому родилась версия о том, что должен быть 3-й человек. Этих 2 нашли на горизонте 80 метров. 3-го нашли на горизонте 100 метров горно-спасатели.